В ефірі християнська радіостанція «Голос надії». Ви слухаєте радіопрограму «Камертон любові». Вас вітають ведучі програми Оля та Максим. Сьогодні камертон любові, яким ми визначились назвати у нашій програмі «Щире Боже серце», пропонує всім бажаючим новий розділ у навчальному процесі, який має назву «Незвичайна гамма для щасливих». Олю, дозволь пояснити нашим слухачам, що музичний термін «гамма» означає сукупність звуків, які належать до тієї або іншої системи ладу і розташовані у певному порядку. А якщо простіше, згадайте уроки співу у школі або перші кроки у музичній школі, коли нам потрібно було запам'ятати «до, ре, мі, фа, соль, ля, сі». Це найпростіша музична гамма. Але ж тільки уявіть собі, яке неймовірне багатство людства вона утворює. Цілий світ чарівної музики, без якої просто неможливо уявити нашого життя. Скільки гармонії, краси, почуттів та натхнення. Подяка Богові, що Він не тільки сам є творцем музичної гармонії, але й дарує таку привілею людям. Одаровані ним особистості, маючи небесне натхнення, створюють музичні твори з цих самих до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Хіба це не диво? Так, Максиме, це дійсно вражаюче. Але музиці потрібні не тільки композитори, а ще й виконавці. І виконавці, і композитори потребують неабияких знань та навиків для того, щоб ми могли насолоджуватися чарівними звуками. Практично майже кожна дитина, якщо з нею певним чином займатися, через деякий час зможе виконувати музичні твори. Це вже доведено і теоретично, і практично. Так само і у житті. Кожен, хто бажає бути щасливим, насолоджуватиметься повнотою життя, якщо навчатиметься у свого творця. Треба зауважити, що принципи незвичайної гами для щасливих, які пропонує нам Господь, дуже прості, так само як до ре, мі, фа, соль, ля, сі. Їх може зрозуміти навіть дитина, але яке багатство щастя вони здатні утворити, якщо користуватися ними за порадами та уроками нашого дивного камертона любові. Як і раніше, підручником на уроках камертона любові служитиме нам Слово Боже. Сьогодні ми прочитаємо слова Ісуса, які і будемо вважати незвичайною гамою для щасливих. Можливо, на перший погляд, ця гама звучатиме дещо дивно для наших вух. Але не дивуйтесь, вона ж бо неземного походження. Повірте, після більш пильного міркування над кожним висловом, нам відкриється дивовижна краса звучання цієї гами. А поки що давайте просто відкриємо Євангелія від Матвія, 5 розділ, та прочитаємо з 3 по 9 вірш. Цього цілком вистачить для початку. Отже, слухайте. Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Мені здається, Олю, доречно згадати, що слово «блажений» тут має чудовий синонім – «щасливий» або «благословенний». Саме так. Отже, Ісус промовляє народові небесні принципи щасливого життя. І кожна людина, яка має здоровий глузд, як на мене, буде зацікавлена у глибшому розумінні цих принципів. Ось давайте, наприклад, поміркуємо над першим із них. Щасливі вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. По-перше, дозвольте вас запитати, яким ви уявляєте собі Царство Небесне? На жаль, ми не маємо змоги почути зараз же ваші відповіді. Отже, я запитаю Максима. Як ти, Максиме, уявляєш собі це Небесне Царство? На підставі Божого Слова можу уявити Царство як країну, керівником якої є цілком досконала особистість. Закони країни теж цілком досконалі, випробувані часом і мають одну мету – зробити громадян навічно щасливими. Гармонія, краса, порядок, любов і радість відчуваються на кожному кроці. Але, на жаль, наш час вичерпався. Пропоную продовжити міркування наступного разу. Отже, давай побажаємо нашим слухачам успіхів у вивченні незвичайної гами для щасливих. Що ж, тоді до наступної зустрічі. Все між вами хай робиться з любов'ю. Пишіть нам на адресу: Київ, 0471, абонентська скринька 36. Голос надії.